функція карти дозволяє перевірити, що будується, тобто від робіт, які проводить замовник, хто виступає замовником будівництва, проєктувальником, генеральним підрядником, хто здійснює авторський та технічний нагляд. Які документи є у забудовника на земельну ділянку, містобудівні умови та обмеження, дані про експертизи, проекти, а також видані дозвільні документи нашим управлінням. Крім того, ми долучаємо до зазначеної карти дані про перевірки, комісійне обстеження, а також накладений судом заборони, якщо такий є. Крім того, за вашим дорученням нашим управлінням було замовлено в строїтельній академії 14, в центрі міста 14 звітів, які будуються в центрі ареалу. І зазначені звіти ми теж викладемо зазначені онлайн карти.